Доброго ранку. Суспільний мовник Дніпра в ефірі. В студії Ірина Григорєва. І далі про основне. Дніпро зариблюють мальками. Цьогоріч випустять більше 40 тонн живої риби, короб, товстолоб та білий амур. Це допоможе зберегти біоресурс. Та вже за декілька років, за словами директора профільного департаменту, очистить воду у річці. Подробиці далі. Проект зариблення Дніпра розробили у 2016 році, аби зберегти водні ресурси. Три роки поспіль у річку випускають живу рибу. Цьогоріч у води Дніпра потрапить понад 1,5 мільйона одиниць мальків. Зміни в екосистемі призводять сьогодні до того, що ми бачимо. Ми бачимо дуже велику кількість синьо-зелених водоростей. Ми бачимо тих представників флори, які більш характерні для озерних, скажімо так, водойм. І тому ми повинні з цим питанням боротися шляхом відновлення живого біоресурсу. Щороку випускається короб, товстолоб та білий амур. Короб – це та риба, яка, скажімо так, ходить в нижніх слоях води і, відповідно, з'їдає те, що там є надлишкове. Товстолоб – це та риба, яка з'їдає верхню водну рослинність, в тому числі синьо-зелену водорість. І білий амур – це та риба, яка, скажімо так, їсть камиш і ту рослинність, яка є ближче до берега. Тому таким чином, відновлюючи біоресурс, ми розуміємо, що за кілька років якість води у Дніпрі буде покращуватися. Дохле воно. Сьогодні випускають 400 тисяч мальків, розповідає Віктор Кузора. У Дніпровському водосховищі рибалка буде протягом року або навіть декількох років. Кращою за будь-яку рибалку на платних ставках. Це великий рибний ресурс у воді. Зариблення ніколи раніше не проводили настільки якісно. Це або було лише на папері, або в планах, і насправді до справи так і не доходило. Зариблення проходить у 6 етапів. За 2 тижні у річку випустять більше 40 тонн живої риби. Загалом в цьому році випустять 1 700 000 мальків, розповідає директор департаменту екології та природних ресурсів. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го. Документальний фільм про військовополонених та зниклих безвісти бійців презентували 10 жовтня у Дніпрі. Стрічку під назвою «Вірю, чекаю, молюся» зняла Катерина Стрельченко. Вона розповідає, зокрема, історії колишніх полонених та родичів, які розшукують своїх близьких. На прем'єрі побували наші журналісти. Непонятні люди заходять там в броніках, там з автоматами, днем, ночью, там групами. Обмінювати вас не будуть. Україна від вас відказала. Ви ніхто, вас забили там. Ну, ви не нужны, ну, ви м'ясо там. Ну, вас использовали там Порошенко, там все. Документальний фільм «Вірю, чекаю, молюся» розповідає історії полонених та зниклих безвісті бійців. Віталій Фоменко на прем'єру прийшов разом із родиною. Чоловік – один з героїв стрічки. У 2014 році перебував у полоні 4 місяці. 1,5 місяці у підвалі СБУ в Донецьку та 2,5 місяці в Іловайську. Вийшов з полону завдяки обміну 26 грудня 2014 року, каже військовий. Це якийсь біль, да, бо знов згадуєш ті події, да. Тобто і полони, знущання. Спілкуючись з матерями, які розшукують своїх дітей, то штовхнулися з такою проблемою, що вони їздять по городах, вони привертають увагу до Києва, в Києві до себе, але на них ніхто не звертає, що вони дітей своїх розшукують, і в деяких немає ДНК, да? тобто не шукають дітей, а наче їх і не існує, тих матерів, да, які розшукують. Ну, тобто цим фільмом ми хочемо по Україні його прокат вивести, да, і звернути увагу і на полонених також, бо вони перебувають досі в полоні. І зникли безвісті з мого підрозділу, є хлопці з 14-го року. Ми не знаємо, що з ними взагалі. Нема ні ДНК, нічого. Режисерка Катерина Стрельченко каже, почала працювати над фільмом у травні 2018 року. Для картини записала інтерв'ю з волонтерами, колишніми військовополоненими та їхніми родичами. Представники СБУ та Міністерства оборони відмовились дати коментарі, каже режисерка. Матеріалу було дуже багато і було такі випадки, що мені телефонували, писали і просили, щоб дати можливість сказати якісь, ну, жінки, які розшукують своїх рідних, щоб я надала їм слово, але, на жаль, приходилось відмовлятися, і на такі ситуації. Ну, не можна взяти фільм усіх охочих. Ще вчора вони гуляли під зорями, мріяли про майбутнє. Майбутнє – це просто слово, яке може в одну мить розлетітися на тисячі снарядів і уламків. Треба всім, щоб такі фільми, знімалися, щоб всі їх бачили, тому що не одинакове відношення в Україні, не одинакове. Велике дякую авторам.
Дякую дуже режисерам за те, що знімають правду, за те, що показують, за те, що показують людям, яких це не стосується, яких це стосується. Це дуже важливо зараз для України. Після прем'єри в Дніпрі фільм побачать в інших містах України. Наразі йдуть перемовини з українськими діаспорами за кордоном, каже режисерка фільму Катерина Стрельченко. Тетяна Загора, Сергій Кочет. Новини 51-го. Наступний випуск менше ніж за півгодини. Зустрінемось.